Вітаю вас, любі мої, на каналі «Сімно свята». З вами я, Марина Полончак. Сьогодні 16 листопада і свій день народження, чудові 8 років, святкує у Чехії Данік Демчик. З днем народження вітає тебе, Даніку, батечко Вася, маточка Василинка та братики Максимчик та Назарчик. Любий наш Даніку, наш похреснику, бажаємо тобі щиро міцного здоров'ячка, щастя, радості та миру. Чудово день народження зустріти, всміхатись якнайбільше, бути гарним хлопчиком, навчатися у школі на відмінно, батькам допомагати своїм сумлінно і бути завжди кращим і чудовим, а головне – веселим та здоровим. Похреснику дорогенький, ти завжди будь здоровенький, веселим будь, кмітливим, привітним і щасливим. Хай здійсняться твої мрії і завжди тобі у всьому щастить, а життя дарує радість приємну кожну мить. Твої хресні батьки з любов'ю вітають тебе з днем народження пісенним дарунком. Нас зібрала тут дата непроста. Ми прийшли на твій день народження. Знову за столом друзі і рідня, і бажають всі много я літа. З днем народження вітають усі, хай з тобою буде вдача і щастя в житті. З днем народження вітають усі, сонця, миру і здоров'я та любов сім'ї. Тобі миру і добра, шани від людей.